Нігарійські листи щастя так називається один з видів світового кібершахрайства. Якщо ви отримуєте лист від жителя Африки із зворушливою історією життя та проханням про допомогу, знайте скоріше за все вас хочуть ошукати, як кібершахраї намагалися надурити нашого журналіста. Далі Нігерійські листи щастя родом з Нігерії, причому почались вони у 60-х роках ще задовго до створення інтернету. Найпоширеніший метод розводу виграшу лотерею, допомога у оформленні грошових операцій, отриманні заповіту і так далі. Найголовніше скрізь вам пропонують отримати вигоду. Подібні листи приходять і мені доволі часто. Аби зрозуміти метод шахрайства, треба вступити в діалог. Раніше для цього вистачало одного, максимум двох листів. Цього ж разу шахраї мене дійсно здивували своєю винахідливістю. Почалося все досить традиційно. Ось цього листа. Привіт, мене звати Вів'ян Хан. Я побачила тебе на Фейсбуці і вирішила написати. Аби зрозуміти, чи реальна ця людина, достатньо запитати про її контакти у соціальній мережі чи скайпі, та як вона вас знайшла. Я так і зробив, та це проігнорували. Натомість прислали відповідь вже з фотографіями. Мені 22 роки. Я знаходжуся у таборі для біженців у Сенегалі. Через громадянську війну в Судані я втратила батьків. Вони були повстанці, заможні люди. Батько був політиком. Їх усіх вбили. Розкажи мені про себе більше. Я сподіваюся, ми будемо спілкуватися далі. А потім прийшов головний лист зачіпка шахрайської схеми. Це моя компенсація тобі за твою допомогу. Я вийшла заміж і переїхала до Парагваю. Залишила тобі чек на 80 тисяч доларів. Зв'яжись із преподобним Остіном, домовся з ним, як йому вислати тобі чек. Згодом на зв'язок вийшов і преподобний Остін. Ось тут і почалось випитування персональних даних, розрахунок на жадібність та довірливість клієнта. Я дізнався, як переслати тобі чек у кур'єрській компанії DHL. Треба твоє повне ім'я, номер телефону, ID паспорта та домашня або офісна адреса. Правоохоронці говорять: якщо ви розкажете свої дані, розпочнеться справжнє викачування інформації та грошей для uh, відкриття і оформлення персональних електронних кошельків которые в дальнейшем могли быть использованы в інших преступлениях. оплата яких-обанківських пошлин, оплата транспортних услуг, вплоть даже до дачі взяток определеним должностным лицам. За останні три роки в Україні було декілька випадків такого способу добровільного вимагання грошей. Достаточно крупні деніжної суми. Ну, в середньому це від полутора тисяч доларів до трьох з половиною тисяч доларів. Тож, якщо вам прийшов подібний лист, не поспішайте відповідати та надсилати будь-яку інформацію про себе. Будьте уважними, халяви в житті не буває. Роман Філонов, Олександр Лексінко, Новини СТС.